Подолати гендерні стереотипи та стати ще ближчим та значущим для своєї сім'ї. Саме для цього в межах міжнародного проєкту «Трамплін до рівності» впровадили «Тато-хаб», який спрямований на залучення до виховання дітей саме чоловіків. Майстер-класи, семінари, інтерактивні заняття – все це буде проводитись на базі платформи спільних дій, аби допомогти молодим татусям. Проект широкого партнерства, который заинтересовал и объединил и международные организации, и городскую власть, и общественность. Мы считаем, что уже просто говорить об осознанном отцовстве с папами, это уже очень важно, это уже даст возможность им пересмотреть свои отношения с детьми, посещать эти мероприятия, работать в этом проекте над собой, над отношениями с детьми. Это точно повлияет на укрепление семей, мы получим много счастливых семей. В общем-то, это ложится в логику всего, что мы делаем в этом городе. Дитяча психологія, побудова відносин, батьки-діти, подолання стресів та конфліктів – теми семінарів різноманітні. Цього разу говорили про сексуальну освіту. Як не розгубитись та зрозуміло пояснити, коли дитина підіймає тему інтимних стосунків, цю непросту розмову і вирішили обговорити з татусями. Актуальною є тому, що вона включає в себе не тільки саме питання про секс, а вже більше про гігієну, безпеку та правила поводження в соціумі та як правильно реагувати на ті чи інші чинники, які є в нашому суспільстві. Поступово розповідати, що є такі ситуації, безпечні, небезпечні, як реагувати, що робити і так само, як відбувається комунікація з іншими. Але слід зауважувати також на тому, що потрібен також запит від дитини. Якщо вона питає, то потрібно відповідати. Серед учасників школи – батьки різного віку, ті, хто вже став татом, та ті, хто тільки готується. Долучитися до занять може кожен охоче, кажуть у школі, та нагадують, що діти чоловіків, які активно залучені до їхнього виховання, мають більш високі досягнення. Дуже цікаві майстер-класи, лекції, семінари саме для батьків, які спрямовані на поліпшення якості виховання дітей. І це була дуже цікава, важлива і навіть корисна інформація, яку зараз використовуємо під час спілкування з донькою. Доньці 11 років, такий вже майже перехідний період, тому цікаво приймати у цьому участь і намагаюся знаходити час на це.